Опалювальний сезон розпочався, але в деяких квартирах все одно холодно. В гонитві за комфортом бориспільці намагаються переобладнати свою оселю так, щоб було ще тепліше. Вони переварюють системи опалення, знищують інженерну мережу, що не дозволяє теплу доходити до інших квартир. Володимир Палінка, начальник КП «Бориспіль тепломережа», каже, що до переобладнання мереж теплопостачання люди підходять непрофесійно. Люди рахують, що вони умніші, ніж проєктна організація, умніші, ну, самі умні, і на свій розсуд роблять переобладнання. Ставлять інші батареї, виносять їх на балкон, заужують діаметри. У зв'язку з цим бувають такі випадки, коли різко погіршується теплопостачання людей, які живуть етажом вище, етажом нижче або навіть цілих під'їздів. Цієї осені котельні запустили ще 13 жовтня. Не підключили лише будинки, що знаходяться у розпорядженні ОСББ. Всі будинки були підключені до опалення. За виключенням деяких будинків, це було порядка 5 будинків, в яких, скажімо так, розміщені ОСББ, знаходяться ОСББ і приватні ЖЕКи. Ці будинки були не підключені в зв'язку з тим, що по цим будинкам було доволі таки велика заборгованість за теплову енергію. Платять споживачі краще, але цього недостатньо. Борг Бориспіля за теплоносій не зменшується через сплату населення за комунальні послуги. У чорному списку – ОСББ. У чорному списку в основному у нас ОСББ підприємства, які люди здійснили самі, кооперативи ці житлові. От у них дуже, дуже поганий відсоток проплати, борги найвищі. Котельні тепломережа не відключає. Вони поки що працюють на повну швидкість. Проте через заборгованість газ поступово перекривають. Будинки від опалення на даний час Бориспіль тепломережа не відключає. На даний час проходить відключення газопостачання наших котелень. У зв'язку з цим призупиняється подача опалення. Але, скажімо так, ці перерви були незначні, вони коливались в терміні не більше 6 годин. Головною проблемою того, що йдеться відключення, є те, що Бориспіль тепломережа на даний час має заборгованість перед облгазом в розмірі десь близько 2 мільйонів гривень. І знову наріжним каменем стали гроші. Тож, якщо Бориспіль вчасно не сплатить 2-мільйонний борг, то Новий рік доведеться зустрічати з холодними батареями. Олена Скринник, Сергій Кручинін. Новини телеканал «Бориспіль».